В українській мові існують слова, які неможливо перекласти на російську без втрати змістового відтінку. Наприклад, «хист» або «будьмо». У німецькій мові також з'явилося словосполучення, яке не перекладається через те, що саме його значення є унікальним. BMW 5-ї серії Gran Turismo спочатку блиснув у Женеві в якості концепту, а потім вийшов у серійному виконанні. Однак, що це насправді за автомобіль, поки остаточно не розібралися ані журналісти, ані шанувальники пропелерної марки. Задньоприводний п'ятимісний спортивний седан, хетчбек, седан, кросовер і компакт-вен у одному кузові, чотиридверне купе, дещо середнє між універсалом, мінівеном та позашляховиком. Нарешті, прогресів Activity седан. Це лише частина назв, якими обдарувала новачка народна слава. Останнє визначення, щоправда, офіційне від виробника. Втім, у випадку BMW воно все одно не знімає усі питання, оскільки потрапляє у широкий інтервал поміж седаном і кросоверами на кшталт X6. Одним із каменів спотикання для теоретиків стала кришка багажника, вона ж п'ятидверцята. Характерна особливість моделі у тому, що кришка здатна відкриватися і як у хетчбека, і як у седана. Таким рішенням раніше могла похвалитися лише одна модель – Шкода Суперб. Gran Turismo 5 серії виглядає як масивний та солідний, хоча й не позбавлений своєрідної витонченості автомобіль, в обрисах якого безпомилково розпізнається продукт BMW. Причому не тільки за передком з подвійним вирізом фальш-радіатора, але і за фірмовими ліхтарями, а також знаменитим Hofmeister King. Зворотним зламом заднього стояка кузову, який з 59-го року став однією з характерних ознак баварського дизайну. Лінія даху споріднює любителя великого туризму з прибічником бездоріжжя на ім'я X6. Усередині BMW 5 серії Gran Turismo підтверджує звання одного з найрозкішніших автомобілів в своєму сегменті. Чудовий огляд для водія. Великі вікна для пасажирів, котрі на задніх сидіннях одержують такий же простір для ніг, як у BMW 7 серії, і таку ж саму висоту стелі, як в BMW X5. Кожне з двох задніх крісел, які розділені великим підлокітником, може незалежно одно від одного висовуватися вперед, що дозволяє збільшити об'єм багажного відділення з 440 до 590 літрів, а при складених сидіннях об'єм зростає до 1700 літрів. Для тих же задніх пасажирів доступний DVD-плеєр з двома 9,2-дюймовими моніторами в підголівниках передніх сидінь. Однак цей автомобіль орієнтований передусім на водія. Так, в усякому випадку промовляє повернута до нього центральна консоль, на якій розташовано великий 10,2-дюймовий екран мультимедійної системи iDrive. Лаковані вставки за кольором нагадують чорні перлини. Величезний панорамний дах довжиною 1160 мм робить салон світлішим, а передні крісла розділені високим центральним тунелем. Навіть у найскромнішій версії GT535i, хоча яка там скромність, все відносно, сидіння оббиті натуральною шкірою Дакота, а довкола панують якісні пластики та матполірований алюміній. Нікуди не подінешся, велика подорож має проходити з великим комфортом. А ще велика подорож мусить проходити непомітно, що можливо, коли авто їде доволі швидко. І ось тут, при усій складності варіації 5-ї серії Gran Turismo, потенційні володарі новинки можуть розійтися за швидкісними уподобаннями. В гамі двигунів є три варіанти – парабензинових та турбодизель. Рядна 3-літрова шістка – це знайомий шанувальникам BMW 24-клапанник, але у своєрідному виконанні. Він розвиває до 306 кінських сил при 5800 обертах і прискорює авто від 0 до 100 км за 6,3 секунди. Для любителів гарячого у наявності V-подібна 4,4-літрова вісімка з бітурбонаддуванням. Вона обкатана на шасі люкс-паркетника X6 та нової сімки. Неординарна 32-клапанна конструкція видає 408 конячок і розмінює сотню за 5,5 секунди. Ну а суцільно-алюмінієвий турбодизель з максимальною потужністю 245 кінських сил забезпечує машині масою 1960 кг розгін до заповітної сотні за 6,9 секунди.
Максимальна швидкість у бензинових версій – 250 км на годину, у турбодизельної – 240. Всі двигуни комплектуються новим 8-швидкісним гідромеханічним автоматом ZTF. За розмірами він не більший, ніж 6-ступенневі аналоги, проте краще реалізує можливості мотора. Є у ньому і ручний режим, а технологія Dynamic Drive Control змінює налаштування трансмісії та чутливість акселератора. У якості опцій пропонуються амортизатори Adaptive Drive зі змінною жорсткістю. Вони можуть працювати у одному з 4 режимів – Normal, Comfort, Sport та Sport Plus. Базове оснащення включає задню пневматичну підвіску. Саму серійну версію 5-ї серії Gran Turismo та лінійку її двигунів концерн BMW представив на домашній для себе автомобільній виставці у Франкфурті. Пропелери крутилися у величезному павільйоні, де автомобілі їздили як проспектом. Однозначно назву цьому показу, як власне і самому класу новинки, дібрати складно. Напевно, найбільш точне з них збігається з гаслом BMW – задоволення за кермом. Would you like to come inside?